Троє міністрів-іноземців уже розповіли про реформи, які вони збираються провести якнайшвидше. На запитання журналістів відповідали англійською. Ми маємо намір ухвалити бюджет до кінця цього року. Отже, ми це робимо на підставі реформ соціальних фондів, реформ бюджету і податкового кодексу, яку розробляли попередні урядовці і багато людей, які досі залишаються в уряді. Ми плануємо запустити реформу управління державних підприємств ще до кінця року. Вносимо 16 законів до парламенту, які дозволять отримати 500 мільйонів доларів бюджетної допомоги від Світового банку. І ми також плануємо запустити кілька законів, які мають відношення до дерегуляції. Треба негайно вивести тендерні закупівлі з компетенції Міністерства охорони здоров'я. Я знаю, що міністерство вже почало розмову з ЮНІСЕФ про це. Відповідна служба має бути організована дуже-дуже швидко. Можливо, вже у січні будуть працювати з тендерними закупівлями так, як ми робили у Грузії – електронні публічні процедури.